Новини на UA Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Доброго вечора. Далі розкажемо, зокрема, про таке. Обшуки та вилучення документів у Миколаївській обласній раді. Підсумкові артилерійські стрільби 57-ї окремої механізованої бригади. Неповнолітніх правопорушників на перевиховання. Сьогодні співробітники Служби безпеки України спільно із Державним бюро розслідувань обшукували будівлю Миколаївської обласної ради. Перевірили причетність чиновників до участі у корупційній схемі щодо привласнення близько 15 мільйонів гривень бюджетних грошей. Правоохоронці з'ясували, що в рамках програми розвитку освіти Миколаївської області, передбачені на 17-21 роки, посадовці спільно з комерсантами провели тендер на доступ до онлайн-підручників та навчальних посібників в той час, як держава гарантує вільний та безкоштовний доступ до цих матеріалів. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко каже, обласна рада не розпорядник бюджетних грошей. Мені, голові обласної ради і депутатському корпусу нічого не інкримінують. Сьогодні прийшли з ухвали суду про обшук у Миколаївській обласній раді, але по справі, де підозрюються посадові особи департаменту освіти облдержадміністрації. Обласна рада не має ніякого відношення до можливого хищення бюджетних коштів з боку департаменту освіти. Обласна рада навпаки за те, щоб зробили перевірку цих закупівель. Стосовно доступу до онлайн-підручників, ми спілкувалися з директоркою департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації Оленою Удовиченко 7 серпня цього року. Чиновниця казала, для школярів сіл та деяких міст Миколаївщини електронні підручники вже доступні. Є загальнодержавний сайт підручник UA. Він сьогодні діє на рівні апробації експерименту. Миколаївщина долучилася також до цього процесу в минулому навчальному році і на цей навчальний рік в програмі «Освіта Миколаївщини» виділено кошти на забезпечення електронними підручниками, доступом до електронних підручників. В минулому році для всіх школярів сільської місцевості, в цьому році для всіх школярів сільської місцевості і міст Очаків, Вознесенськ, Южноукраїнськ і Первомайськ. Ми не отримували ключі на електронні підручники. Діло в тому, що ви звертаєтесь не за адресою. Електронні підручники отримали всі райони і ОТГ. Міські ради не були включені до проекту «Електронний підручник», тому що там треба було, наскільки я пам'ятаю, це було 2 роки назад, на умовах співфінансування, якісь там кошти і про електронний підручник. Ну, це те, що по моїй пам'яті. От. А так, я можу, звичайно, ще переуточнитись завтра, якщо перетелефонуєте, тоді я вам скажу більш точно. Школи обласного центру електронні ключі не отримували. Про це говорить Інна Яновська, вчителька загальноосвітньої школи номер 35. Хоча повідомлення про електронні підручники отримували. При переході за інтернет-посиланням підручник.ua система вимагає код адміністратора. Завантажити книгу без нього неможливо. Корисніше буде підручник електронний, але я не використовую, тому у нас немає ключів доступу. Це було б зручно мені, також це було б зручно для дітям теж. Якщо скористатися звичайною пошуковою мережею, електронний підручник завантажується. Станом на 19:00 зв'язатися з керівницею департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Оленою Удовиченко нам не вдалося. Чиновниця не відповідає на телефонні дзвінки. Володимир Степанов, Сергій Куропятник, Євген Сержук, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. 1000 гривень штрафу за неявку для надання свідчень сплатить голова обласної ради Вікторія Москаленко. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Заводського районного суду Сергій Щербина.
Судове засідання розпочалося о 8:15. Серед присутніх – слідчий 2-го слідчого відділу територіального управління Державного бюро розслідувань Сергій Коблов, секретарка судового засідання Анастасія Єлишева, головуючий суддя у справі Сергій Щербина. Голова обласної ради Вікторія Москаленко до суду не прийшла. Суд ставить на обговорення та з'ясовує вашу думку щодо можливості розгляду даного клопотання у відсутності особи, щодо якої ставиться питання про накладення грошового стягнення. Шановний суд, вважаю за можливе розглядати відсутності особи. Дякую. Суд, вислухавши думки учасників судового засідання, керуючись положеннями статті 146 частини 2, відповідно до якої про час та місце розгляду клопотання повідомляється службова особа, яка його винесла, та особа, на яку може бути накладено грошове стягнення, проте їх неприбуття не перешкоджає розгляду питання. Враховуючи інформацію, надану секретарем судового засідання, суд ухвалює провести судовий розгляд у відсутності Москаленка Вікторії Вікторівни. У відповідності до частини 2 статті 66 КПК України свідок зобов'язаний прибути за викликом до слідчого. Однак свідок Москаленка, будучи викликом на 11.11.2019 року, слідчим для відібрання експериментальних зв'язків підпису для проведення першознавчої експертизи не з'явилося без поважних причин 14.11.2019 року, 10 годин та про причини неприбуття слідчого не повідомило, згідно частини 1 статті 139 КПК України. Враховуючи виконані керуючі статтями 131, 132, 139, 144, 145, 146 КПК України, прошу накласти грошове стягнення у розмірі від 0,25 до 0,5 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб на свідка Москаленка Вікторії Вікторовна 5.05.79 року народження, яка працює головою Миколаївської обласної ради за адресою міста Миколаїв, вулиця Адміральська, 22, за невиконання процесуального обов'язку прибути за викликом до слідчого під час досудового розслідування кримінального провадження, передбаченого пунктом 1 частини 2 статті 66 КПК України. Слідчий 2-го слідчого відділу територіального управління Державного бюро розслідувань Сергій Коблов розповів, що повістку про виклик до слідчого вручив Вікторії Москаленко особисто. Мною безпосередньо було вручено Москаленко Вікторії Вікторовні дану повістку. Ця повістка вручалася у приміщенні будівлі Миколаївської обласної ради за адресою міста Миколаїв, вулиця Адміральська, 22. І цю повістку є... То ви прийшли до, за місцем роботи? Я за місцем роботи свідка вручив повістку безпосередньо неї, вона безпосередньо розписала за цю повістку. Шановний суд, це затягує досудове розслідування у кримінальному провадженні, необхідно призначати необхідні експертизи в даному кримінальному провадженні. Тому неявка свідка затягує досудове розслідування та встановлення істини у кримінальному провадженні. О 9:35 суд оголосив рішення. Згідно зі статтею 138, 139, 144, 146 КПК України є підстави для накладення грошового стягнення, розмір якого слідчий суддя визначає 0,5 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 1003 гривні 50 копійок. З урахуванням встановлених обставин слідчий суддя вважає клопотання слідчого про накладення грошового стягнення обґрунтованим та таким, що підлягає задоволенню. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко з рішенням суду не згодна. Дійсно, приходить слідчий, запросив мене на допит. В телефонному режимі ми домовились про переніс цього допиту, але в той же час була ухвала суду про те, що на мене наклали стягнення 1000 гривень, що я не з'явилася вчасно на допит. Цю ухвалу, звісно, я зараз буду писати заяву на скасування, тому що вона не підлягає скарженню. Я в той же час заявляю, що готова піти на допит, але надати всю інформацію щодо цього рішення сесії. Цим рішенням сесії громади отримали 82 мільйона гривень. Абсолютно впевнена в тому, що рішення сесії не може бути підроблено головою, тому що рішення сесії – це результат колегіального голосування. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, Державне бюро розслідувань веде досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом внесення завідомо неправдивої інформації до рішення сесії номер 22, засідання якої відбулось 16 травня. Вікторія Москаленко 11 листопада мала надати експериментальний зразок підпису, але до слідчого не з'явилась. $26 000 за електроенергію заборгували мешканці будинку за адресою 8 березня, 71. Від учора вони без освітлення в під'їздах та з непрацюючими ліфтами.
Василь Скрипченко – інвалід другої групи, живе з протезом ноги. Тепер на 8-й поверх чоловік вимушений ходити сходами. З 27 листопада будинок, що за адресою 8 березня 71, частково відключили від електропостачання через заборгованість. Ліфти не працюють, світла немає на сходових майданчиках. Така ситуація в 4 під'їздах будинку. Я сплачую послуги постійно і справно. У мене немає ніяких заборгованостей. У нашому під'їзді, знаю, лише 4 людини не сплачує рахунки. Треба їх карати, але чомусь карають безвинних інвалідів, каліг і так далі. Олександр Демчук мешкає на 5-му поверсі. Заборгованостей також немає. Вважає дії представників обленерго та комунального підприємства гуртожиток незаконними. Не може, коли абсолютна більшість людей платить. Вони ж то мотивують, чим вони мотивують, що от у вас є борг, ви його погасіть, ми підключимо. Ну, погодьтеся, за півтора року, коли раніше боргів не було, і тут він вже кількатисячний за електроенергію. Ну, якщо навіть половина людей не платило б, я так думаю, така сума за півтора року не набігла. Чоловік розповідає, намагався вчинити опір працівникам підприємств. Наглим самим образом виштовхнули. Ну, їх було троє працівників, я так зрозумів, що це із КП «Гуртожиток». Заступник директора комунального підприємства «Гуртожиток» Володимир Рожнов пояснив дії підлеглих. Він поліз в електромережу, але, вибачте мене, там оголені дроти. Він почав рвати мережу, і тут його довелось відсторонити. Якби його вбило, хто б відповідав? Не голова ОСББ, а «Гуртожиток». Цей будинок був у процесі створення ОСББ. Його начебто й створили, але процедуру до кінця не закінчили. Голова ОСББ не взяв будинок на свій баланс, документацію не забрав та не переписав договори. Тобто за будинок відповідає гуртожиток. Про відключення, каже, попереджали. 19 листопада мешканці багатоповерхівки не допустили до щитової. Працівники установ повернулись за тиждень з актом на повне відключення будинку. Пов'язано це з тим, що за мешканцями будинку, за електропостачання, за ліфти та за комунальне освітлення накопичився борг – 26 тисяч 800 гривень. Оголошення висіло на будинку. Коли ми приїхали відключати його повністю, люди почали просити, щоб відімкнули ліфти, аніж квартири. Ми звернулися за коментарем до акціонерного товариства «Миколаївобленерго». Ситуація була скандальна. Мешканців можна зрозуміти. Мешканці платять за послуги, але гуртожиток не розраховується з постачальником. А питання взаєморозрахунку – це не питання між обленерго і гуртожитком. Це питання між гуртожитком і електропостачальною компанією. Станом на 1 листопада підприємство «Гуртожиток» заборгувало майже 500 000 гривень, говорить директор Миколаївської електропостачальної компанії Валентин Лінченко. В свою чергу, з 19 листопада почались відключення боржників «Гуртожитку», в тому числі і будинку на 8 березня. Хочу зазначити, що станом на сьогодні жодного звернення ні від кого взагалі щодо ситуації, яка склалася з відключенням та вирішення питання з підключення, до нас взагалі досі не надходило. Тобто не було звернень ні від підприємства «Гуртожиток», ні від мешканців, там, ні від боку іншого. Для відновлення електропостачання треба наступне. Офіційне звернення комунального підприємства «Гуртожиток» з проханням відновити електропостачання. При цьому вони або надають гарантійний лист, але дають свій варіант укладання договору реструктуризації заборгованості і сплачують послугу з відновлення та відключення електропостачання. Протягом року в багатоповерхівці на 8 березня обрізають світло вдруге. Як не втрапити в схожу ситуацію, телефоном говорить юристка Ольга Савицька. На сьогоднішній день послуги оці з освітленням і загального користування входять в тариф той, який вони сплачують на користь гуртожитка. І для того, щоб від цього уникнути, на підставі закону України про житлово-комунальні послуги, на підставі закону України про ринок електричної енергії, який діє з 2017 року, їм потрібно створити ОСНД і укласти прямий договір від між ОСНД і електропостачальною організацією. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Неповнолітні правопорушники мають шанс на перевиховання. За рішенням суду їх можуть звільнити від покарання з випробувальним терміном від 1 до 2 років. Аби дізнатись, як це відбувається, кореспонденти Суспільного відвідали Миколаївський центр ювенальної пробації.
У 17-річного Владислава Семеніченка випробувальний термін закінчився влітку цього року. Зйомка відбувалася за письмовим дозволом батька та зі згоди Владислава. 15 років хлопець разом зі старшим товаришем вчинив крадіжку. Рішенням суду підлітка направили до Центру ювенальної пробації для проходження соціально-виховної роботи. Стаття 185, частина 2. Стаття 185, частина 1, 2 і 3. Крадіжка з проникненням в чужу власність. Повівся на пропозицію старшого знайомого. Він запропонував, а в той момент я втік з дому. Грошей не було, а їсти хотілося. Повівся, і ми пішли до будинку. Так вийшло, що не подумав про це заздалегідь. І ми там поцупили кілька речей і продали їх. Хлопець розповідає, життя змінилося. Взявся за навчання, закохався. Завдячує центру. Я приходив, і до мене ставилися не як до злочинця якогось, ніби мені довіряти не можна. До мене ставилися як до абсолютно рівного собі. Люди хороші тут. Аби дізнатися, як змінився психоемоційний стан Владислава, психолог Аліна Данівенко проводить тест «Малюнок кімнати». Були обставини складні, з якими він справлявся. Бачите, навіть по штрихуванню. Тут бліда, тут яскравіша. Ситуація змінилася, і зараз він абсолютно спокійний, упевнений, відчуває себе стабільним, відчуває себе стійким. З початку року до Центру ювенальної пробації направили 8 підлітків. Усього там займається 15 дітей. З ними працюють психологи. Я хочу, щоб ви поняли, що ця баночка не просто баночка. Это наша жизнь. И то, чем мы ее наполняем, счастье, любовь, дружба, это самая важная составляющая. Справа в тому, що взагалі неможливо вообще виправити, взагалі всіх виправити. В цьому році жоден наш підліток не скоїв кримінальне правопорушення під час виправлення терміну. Це ми дуже пишаємося цим, тому що це, як би вам сказати, основний показник. Це не щоб він не скоїв під час виправлення терміну правопорушення. Але ж ми ставимо собі дещо більшу мету. Це покращення стосунків, це зміна кримінального мислення, це подолання агресивної поведінки. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Били із самохідної, причепної та реактивної артилерії залпового вогню. На Миколаївщині відбулись підсумкові артилерійські стрільби 57-ї механізованої бригади. Полігон «Широкий лан» учасників підсумкових навчань розділили на батареї. До команди «Вогонь» підготовлені реактивні системи залпового вогню «Град». Перша ракета влучає в ціль. Потрібно точніше, наказує навідник та вносить корективи. Другий снаряд заходить точніше. Дистанція 13 кілометрів, 400 метрів. Я вважаю, що тут тверда четвірка. Щоб не робити таких завищених оцінок, я як командир батареї ставлю тверду четвірку. Я вважаю, це дуже-дуже добре. Самохідна артилерія – наймобільніша. Екіпажі після залпу по противнику мають якнайшвидше змінити місцеположення, щоб уникнути зворотніх обстрілів. Самохідній артилерії ставлять складніші бойові задачі. На навчаннях серед офіцерів більшість – нещодавні випускники Львівської академії сухопутних військ. Віталій з позивним «Катран» – один з них. Прицепна артилерія мені була важча, ніж самохідна артилерія. На даний час досягнув навичок в тій же бригаді, де служив раніше. Просто зараз мені легше служити в тому смислі, що я побачив з солдата, як це, і піднявся до самого офіцера, ну, до офіцера першого початкового, молодшого лейтенанта. Екіпажам причепних артилерійських систем поставили задачу засліпити умовного противника. Як це робиться та навіщо, розповідає артилерист Костянтин з позивним «Кастет». Це заборона противнику вести якусь розвідку або завадити йому в подальшому проводити бойові дії. На практиці вона виглядає так, що перед противником на відстані 20-30 метрів, на висоті 10 метрів розгоряється велике плам'я. Тобто після цього противник, всі його прилади і самі засоби його якоїсь комунікації припиняють свою дію.
За навчанням спостерігають офіцери управління оперативного командування «Південь» та керівництво 57-ї бригади. Вони виставлятимуть загальну оцінку. Нове покоління, яке прийшло, молодці, добре підготовлені. Головне – є азарт, є бажання. Є можливості всі на сьогодні стати професійним артилеристом. Є першогодки, є хто другий рік служить, є люди з бойовим досвідом в зоні АТО і ООС, є хто готується піти у ці зони. Я задоволений підготовкою, чесно кажу. До підсумкових стрільб на полігоні артилеристи готувалися майже місяць. Попереду у бригади ще великі тактичні навчання для всіх підрозділів, після чого частина з них відправиться на схід країни. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. Серед 8 дівчат визначали найгарнішу, найрозумнішу і найбільш соціально активну студентку Миколаєва. Все це у рамках регіонального етапу всеукраїнського конкурсу «Краси. Перша леді». Участь у конкурсі беруть 8 дівчат. Одна з них – Софія Сидорук. Навчається на першому курсі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Ділиться враженнями. Мабуть, це моя давня дитяча мрія бути... брати участь у конкурсі краси, і, може, навіть я буду переможницею. Ми дуже зі своїми конкурентами здружилися за період, коли ми разом тренувалися, і ми стали, можна так сказати, подругами. Я вважаю, що кожен гідний на перемогу. Ще одна учасниця – 20-річна Ілона Боровська, представниця Миколаївського інституту права Національного університету Одеська юридична академія. Розповідає про підготовку до конкурсу. Я дізналася про конкурс за місяць до проведення нього, і академія надала мені велику підтримку, тому що я займалася з викладачем, я займалася вокалом. Трішки нервую, але все ж таки сподіваюся на перемогу. У кожному з представлених навчальних закладів проходив внутрішній відбір, за підсумками якого і сформувалася вісімка фіналісток. Був попередній відбір, але внутрішньовузівський. Тобто ми надіслали лист, щоб вузи зробили внутрішній відбір. І дівчину, яку вони вважають правильно гідною представляти їхній навчальний заклад, вони делегували до нас. Конкурс розпочинається. Кожна з учасниць презентує відео, у якому розповідає про себе. У 2017 році закінчила музичну школу та з головою поринула навчання. Адже велику частину мого життя я проводжу в університеті. Сильна, могутня, впливова. Чи така тут в житті? 21. Початок шляху. Дівчата демонстрували свої вокальні дані. Також кожна конкурсантка брала участь у соціальному проєкті. Окрім головного титулу першої леді Миколаєва, організатори визначали переможниць ще за 7 номінаціями. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У перша леді Миколаєва виграла представниця Миколаївського вищого професійного училища номер 21 Валерія Риблова. На цьому в мене все. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бажаю вам гарного вечора.